На память его так сказать? Да, мне на память хотел оставить, да. Вот это, тут моя была голова рядом, буквально... Іспір сказав, що буквально 3 сантиметри від моєї голови пролетіла пуля. Це скло прошила автоматна куля. Пан Микола зберіг осколки як трофей. Вечірня поїздка перетворилася для чоловіка на справжній бойовик. Я зараз до сих пор громко розмовляю. У мене була такий шум в ушах. Миколі 60 років, працює в охоронній фірмі. У вільний час інколи таксує. Напередодні його Ланос зупинив чоловік у військовій формі. Підходить, каже, пожалуйста, батя, пожалуйста, ну, хоч куди-небудь. Армієць був трохи на підпитку, просив відвести за місто. Микола спершу відмовив, але говорить, у самого племінник на передовій. Все ж вирішив допомогти служивому. Заправиш бензином. Літрів 5-7 до бензину заправиш, і я тебе відвезу. Як солдата, просто пожалів, чисто з жалості. Думаю, може, до побивку. Не жалко цих солдатів, цих нещасних, бідних, голодних босиків. Армієць був із великим мішком для речей, сів позаду водія. Те, що у рюкзаку зброя, Микола тоді навіть не здогадувався. В нього був автомат АКСУ, це укорочений. От що він, я не замітив, коли він сіл, як не замітили. Він був в рюкзакі, він короткий, з відкидним прикладом. Чоловік розповідає, проїхали лише кілька кілометрів. Він попросив пасажира заправити авто, а той у відповідь вихопив Калашникова. В цей момент я слышу характерний щелчок передернення затвора. І в цей я навіть не встиг повернути голову, як прозвучав вистріл. Ти тепер зрозумів, що ти мене відвезеш туди, куди я скажу? Але армієць не на того нарвався. Микола – ветеран МВС, 20 років відпрацював у розшуку. Говорить, до такого розвитку подій був готовий і фізично, і морально. І різко нажимаю на тормоз. Ствол направлено на мене, воно до раз, і ствол так. Я хватаю за ствол і держу. Стрілок б'ється об сидіння головою. Микола перехоплює і тримає автомат. Потрібна допомога. І саме у цей момент повз них проїжджає патруль. Молодці хлопці, там був екіпаж, 500, я запам'ятав, 551 екіпаж. Масленников Роман і Бойко Станіслав. Молодці, вони одразу перекрили, стали переді мене. Роман Масленников, той самий лейтенант, говорить, пострілу із напарником не чули, але одразу зрозуміли, відбувається щось недобре. Вже коли вискочили з авто, побачили зброю. В лобове стекло Ланоса було направлено дуло автомата. Мною з моїм напарником Бойко було прийнято рішення немедленно обезвредити противника. Копи кидаються до Ланосу. Все, що відбувалося далі, зайняло усього кілька секунд. Як саме знешкодили стрілка, офіцер демонструє на журналісті. Ми проходили курси по обезвреживанню противника з оружием. Автомат направлен, тобто уходиш від вогню, від дула, хватається автомат за цев'ю, магазин обезвреживається, автомат вибрасується. Первым делом, да, вибить магазин, потому что даже если есть патрон в патроннике, в автомате. То есть это будет произведен один выстрел, но если магазин не достать, вы сами понимаете, если там находится 30 патронов, он может эти 30 патронов очередью, соответственно, и выстрелить. Армійця одразу поклали обличчям на землю та вдягли кайданки. Під час обшуку у п'яного служаки відшукали два помідори. Це була закуска та жмені набоїв. Два магазини повних патронів і 30 патронів розсипі. Також був обезврежений автомат АКСМ-74. Затриманому 35 років, контрактник. На службу пішов цієї весни, а місяць тому перевівся у частину під Харковом. У гарнізоні говорять, чоловік часто порушував дисципліну і сперечався з начальством. На жаль, цей горе-контрактник погнався в армію за 7 тисяч гривень посади рядового контрактника. З першого дня служби у новій військовій частині він зарекомендував себе як недобросовісний військовослужбовець і мав низку службових порушень. Офіцери говорять, чоловік – дезертир. За 5 годин до затримання він самовільно залишив військову частину. Скоріш за все, перестрибнув через паркан. Зброя була на руках. Через синій код терористичної загрози в Харківській області зараз військовослужбовці всіх військових частин, особливо бойової частини, як його, знаходяться у повному бойовому спорядженні, а також несуть службу щодо охорони і периметру військових частин, а також інші важливі завдання зі зброєю. Проти чоловіка вже відкрили низку проваджень. Найтяжчі статті – замах на вбивство та самовільне залишення частини зі зброєю. Армієць на гаупвахті свій вчинок пояснює сімейними чварами. Жена в розводі, 6 років в розводі, і є дитина 8 чи 9 років. І жена якби подала на лишення родичських прав. Одна їздила, я зрозумів, їхав туди на розборки. Пан Микола вже замінив скло у Ланосі, тепер чекатиме на суд. Зізнається, стрілка так і не пробачив. Він падав на коліні. Присутствие много народа, он падал на колени, просил прощения. Батя, прости, там, я говорю, Бог прости, я не мог простить, потому что
чуть мне жизни не лишил.